Бо хочу так стояти. А я не хочу. Хочу і голос родину буду Та й стояти. роздівайся, а я й поцілув свій, бля. Ой-яй. Кому що казав? Кому що казав? Менше пий, бля. А ти чим п'єш? Мене хлопці що не видять, бля. Не Кожен видите? день, бля. Я не блядь. І вибирай слова. Я собою не блядь. Слухай, що? Каже, мені вгрузаєте? Щас міліція буде тут. Най буде. То що ти мене? першого Ну, слухай. заберу. Мене? Тебе заберу. За двох домов міліція плаче. Ага. Да. Ходиш вам не по дачах. А то бля, твоє діло, я маю Я це видіти, а не маєш, хочу. бля, я тут єбалась, нахуй. Що ти є? Я по дачах ходжу, у А мене то свою дачу. Тобі то далеко, то. Мені похуй, що, бля. Правильно, ну закучиш. Ну А і ти... заткни папулю. Чи піздець. Ну? То, нічого ж тут. Ти сама нічтожество. То от глупий, але такий. Тепер... Ти тупий чоловік. Ти будеш ту ривати, блядь. Я ривати буду, будеш ривати дорости, бо будь це дорос прийде. Най прийде. Ну тебе я би так, що полетиш там будеш. За Не язик, завтра. кого за язик тягнув. Кого? Того вже й сон, вас і сон п'є. Ну, а Біаня, ми раз це ще ніхто не бив. Ані один. А тебе вже бив не раз. А й ти замало. Ай не раз. А й не раз тебе бив. Не била не раз. Бив. Не ружав, я і ваших сну не знав. блядь. А й не А будеш і їх не знати. знав. А й не будеш їх знати. Та я повім Колеве, він тобі дасть, блядь. А що Коля мені дасть? А Мені я тобі думаю, дасть, Віня. Не знаю. Ой, що Він мені це дасть? посміє. Посміється? А є? Посміється? Та вже не раз то було, блядь. Не раз то було. Ти ж одну довів. Ой, іди геть, братик. Сама йди. Нічого, до гуна начати. Ти собі в Тут пізду так. замочай, блядь. Господи, жодну довів, ракітно стало. Іди нафіг. Тут ти свою довела, блядь. Кого? Дітей споганяли, скільки, а не йде. Ай, ну, то ти що? Мої сини мільйонера, ти хуй. Ти не бачиш, що я хуй. Мені Правильно, не хлоп. Мої сини мільйонера, ти що? А ти яку пізду, ладно, подати це небудь ходиш, да? Правильно, я маю чоловіка, зато все замірно. Йой, Бога, блядь, 30 років має, блядь, а ти 70. А ти що, виїв паспорт? А може він має Я знав, 55? блядь. Що знаєш? Скільки він року має, блядь. Піздець. Кілько має то його діло? А кажуть, мати не ругається, да? Це піздець. Баба стара. Я бабуся, ще й буся. Єбися, єби, блядь. Так і буся. Та єбися, Ну, а чого ви їли? Кишки паукли. Так, вийде. Сіном, даном пенька з сулпаном. Хай там буде хуйні спів. Та я ти не дам. Мені не треба. Та я тобі не війна дам. не заліз. Ну то ти слухай, я тобі не дозволю. Я і не пойду. Ну та я тобі не дам. Ну, то Бога. Hello, baby, завтра встретимся. Ой, блядь. Ну то внутрі. Іди нахуй нотаря, блядь. Хочу чоловіка. А ти ростом невеликий. Ростом. Іди у пизду, блядь, бо зараз заробиш. Нету денег на язык. Мігалино,